яким був четвер для міста та області, розкажу просто зараз. На часі новини, далі про таке. Чергові кадрові зміни. Хто став новим головою обласної ради? У Запоріжжі відкрили рух новими мостовими переходами. На місці події побували і журналісти на часі. Кадрові питання, вручення нагрудних знаків та звіт про виконану роботу. Подробиці сесії молодіжної ради – далі. Протягом доби на Запоріжжі від коронавірусу померли 10 осіб. В той же час понад 600 пацієнтів одужали, а лабораторно підтвердились майже 800 фактів інфікування. Найбільше в обласному центрі та Бердянську. Кількість хворих в регіоні за весь період пандемії наразі перевищила 50 тисяч осіб. В Україні ж загальна цифра інфікованих перетнула позначку у мільйон. Протягом останніх 24 годин виявили майже 11,5 тисяч нових хворих. В той же час одужали близько 16 тисяч пацієнтів. У МОЗ закликають українців не ігнорувати правила індивідуального захисту. А ще наголошують, зараз тривають активні перемовини щодо постачання вакцини. Нагадаємо, наша країна взяла участь у програмі COVAX, згідно з якою держава отримає 8 мільйонів доз. Першими вакцину нададуть медикам, вчителям, правоохоронцям та літнім людям. Нині профільне міністерство домовляється з іншими компаніями-виробниками та окреслює терміни доставки вакцини. Зараз досягнута домовленість по 8 мільйонах доз вакцин, які ми повинні почати отримувати вже в наступному році, наприкінці першого, початку другого кварталу. Вони будуть йти траншами відповідними. Перший транш, який ми очікуємо, це 1,2 мільйона доз вакцин. Окрім того, зараз ми відпрацьовуємо щодо збільшення цієї квоти з 8 мільйонів до 16 мільйонів доз. Основне питання зараз – це терміни постачання вакцини, які будуть закладені в відповідному контракті. Ми намагаємося, щоб вакцини були якомога раніше були поставлені в Україну. І щоб розпочати весь цей процес, ми почали вже в лютому. У новорічну ніч кафе та ресторани можуть працювати до 7 години ранку. Таке рішення ухвалили на засіданні Кабміну та внесли поправки до відповідної постанови. Раніше, згідно з документом, робота закладів харчування дозволялася лише до першої ночі. Крім цього, на засіданні уряду нагадали, до 28 лютого в Україні діє загальнодержавний карантин з обмеженнями помаранчевої зони, а з 19 грудня впроваджені додаткові карантинні заходи. Зокрема, під заборону підпали масові зібрання у освітніх закладах, музеях, виставках та галереях. У місцях громадського харчування скасовані будь-які святкові банкети та корпоративи. Натомість кафе та ресторани можуть працювати до 23 години, але за умови розрахунку не пізніше 10 вечора. В облраді чергові кадрові зміни. Під час продовження пленарного засідання першої сесії депутати шляхом таємного голосування переобрали голову після того, як свої повноваження склав Віталій Буговін. Новою очільницею стала 35-річна Олена Жук, яка обиралась в облраду від партії «Слуга народу». Вперше в історії Запорізької обласної ради її головою стала жінка. Кандидатуру Олени Жук підтримали 46 народних обранців. Її першим заступником затвердили депутатку від опозиційного блоку Людмилу Любім. Також заступниками стали Геннадій Фукс, депутат від партії «За майбутнє» та Владислав Куценко від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Новообрана очільниця облради Олена Жук зазначила, роботи попереду багато і найголовніше у найближчі дні затвердити бюджет області на 2021 рік. Сьогодні вибрали не мене. Сьогодні вибрали разум, компроміс і конструктив. Що ми будемо робити далі? Прежде всього, це робота над бюджетом. Це те, що для нас є найважливішим і найсрочним питанням. Это решит проблемы тысячу людей. Поэтому для нас это сейчас самый главный приоритет. Дальше мы приступим к деятельности той Рады, которая должна была еще 3 недели назад заработать полностью. Я надеюсь, что сегодняшнее решение уважаемых коллег-депутатов, 46 человек, покажет всем, что мы готовы работать и что мы работаем конструктивно. Я гадаю, что перед нами стоять великие завдания. І якщо ми будемо працювати
як сьогодні, і бачити пріоритетом не власні амбіції, а бачити пріоритетом загальні інтереси, буде результат. Окремо я хотів би сказати подяку, висловити подяку Віталію Богданіну. Він молодець, ситуація зайшла в глухий кут, він як справжній чоловік і політик взяв удар на себе і дозволив нам всім іти разом далі. Також на пленарному засіданні проголосували за припинення повноважень депутата Віталія Толочика, обраного від політичної партії «Слуга народу». Це рішення підтримали 43 депутати. Окрім цього, на сесії затвердили склад 11 профільних депутатських комісій та обрали їхніх голів. У Запоріжжі автівки поїхали новим мостом, який з'єднав Хортицький район з островом Хортиця. Таким чином завершився перший етап будівництва нових мостових переходів через Дніпро. На відкриття стратегічного об'єкта завітав президент України Володимир Зеленський. Подробиці знає наша Анна Крамаренко. На цих кадрах майже історичний момент. Перші автівки їдуть щойно відкритим новим мостом через Старий Дніпро. Цього року будівельники завершили першу чергу робіт. Конструкція з'єднала Хортицький район та острів Хортиця. На відкриття мосту завітав президент Володимир Зеленський. Ми знаходимося на першій частині флагману нашого, вважаю, мостового проєкту, який є частиною програми «Велике будівництво». В цілому побудували цього року ми 100 мостів в Україні. Найголовніший міст і перша частина його – це Запорізький міст. Він найбільший. Нагадаємо, будівництво нових мостів у Запоріжжі триває вже 16 років. Деякий час роботи були призупинені. Аби їх відновити, здійснили коригування проєкту. На це місто виділило 15 мільйонів гривень. Також частину коштів профінансувала служба автодоріг. Після поправок до проєкту вдалося відновити торги та у квітні 2020-го знову запустити будівництво. Цей об'єкт – частина національної програми «Велике будівництво». Сьогодні відкрили першу чергу переходів. Спочатку говорили всі про багато років, потім відновили проєкт. Зрозуміло, що це може будуватись 4 роки, а потім компанія, яка працює 24/7, і найкращі спеціалісти зараз тут у вас в Запоріжжі працюють над цим дійсно великим проєктом. Компанія зрозуміла, що може побудувати за 2 роки спеціально для 30-річчя. Я вважаю, що це важливе буде свято для України, 30-річчя нашої незалежності, незалежності України. Нині витрати на будівництво становлять понад 2 мільярди гривень, а вартість проєкту в цілому – майже 12 мільярдів. Загальна протяжність мостових переходів через Дніпро – понад 9 кілометрів. Об'єкт складається з 27 штучних споруд. Анна Крамаренко, Владислав Овчаренко, телеканал «Зет». У Запоріжжі створили перші в Україні власні лопаті для гвинтокрилів і вже влаштували льотні випробування. Наразі до оснащення такими лопатями потребують практично всі гелікоптери Мі-24 та Мі-8, які знаходяться на озброєнні української армії. Наступного року на підприємстві «Мотор Січ» збираються налагодити масове виробництво такого оснащення. На перших льотних випробуваннях побував Артур Туркін. Гелікоптер з першими українськими лопатями відривається від землі. Ним керує льотчик-випробувач з багатим досвідом Володимир Колесник. Мі-24 він пілотує вже 25 років. Заходить на віраж із креном у 60 градусів, потім виконує фігуру гірка та розвертається. Цього цілком достатньо, щоб показати. Машина з цим комплектом лопатей досить маневрена та стійка у повітрі. Этот комплект я поднял в воздух, я только получил хорошее моральное и профессиональное удовольствие. Я не видел каких-то особенностей, пилотируется мягко, приятно на глубоких виражах и на боевом маневрировании. Нові лопаті, але вже з композитних матеріалів, випробовують також на Мі-8. На створення цих дослідних зразків знадобилось близько 10 років. Інший комплект знаходиться в ангарі. Наразі треба підтвердити їхні характеристики та вийти на держвипробування. Тут дуже наукоємкі задіяні технології, обладнання, дуже багато стендів, стапелів. Конструктивно, звісно, не відрізняються, більш совершенні матеріали, клея.
Наразі в світі є 4 виробники лопатей для важких вертольотів. Тепер їх планують випускати і в Україні. Попередні лопасті, які в нас залишилися ще старі, вони вже вичерпали свій ресурс, і сьогодні вже вертольоти не піднімаються на тих лопастях. А це ви сьогодні побачили перші лопасті нові, які зроблені тут, на цьому підприємстві, які зроблені в Україні, і які тепер відкривають нову еру для наших вертольотів, щоб вони могли тепер літати, навчатися, виконувати бойові завдання. У нас чисті лопасті наші посчитані по прочності, по аеродинаміці нашими вченими. Более того, мы гарантируем, у них ресурс будет больше, чем у подобных лопастей, выпускаемых в других странах. Наразі в Україні 4 армійських бригади на гвинтокрилах Мі-24 чекають на нові лопаті. Тим часом на підприємстві «Моторсіч» збираються налагодити складальну лінію з потужністю 60 комплектів на рік. Наступного ж року заплановано вже поставити до Збройних сил 20 комплектів. Артур Туркін, Володимир Кіт, телеканал «Зет». Правоохоронці затримали жителя області, котрий незаконно перевозив людей із Запоріжжя до тимчасово окупованої території Донецької області. З кожного пасажира брав від 3 до 5 тисяч гривень. Для перевезень використовував власний легковий автомобіль. Чоловіка затримали на трасі Запоріжжя-Дніпро під час чергової поїздки до так званої ДНР. В ході обшуку за місцем проживання підозрюваного поліцейські вилучили ще одну легкову автівку. Чоловіку вже повідомили про підозру. В разі, якщо провину доведуть, йому загрожує до 9 років позбавлення волі. Громадянин на своєму легковому автомобілі організував незаконне перевезення пасажирів групами до тимчасово окупованої території Донецької області та у зворотному напрямку через територію Російської Федерації, поза межами контрольно-пропускних пунктів. В салоні його автомобіля Volkswagen Passat знаходилось 3 громадян, яких водій намагався перевезти до так званої Донецької Народної Республіки. Коротко про надзвичайні події в регіоні – далі у нашому дайджесті. У Запоріжжі СБУ викрила етнічне угрупування, до складу якого входили посадовці обласного держгеокадастру. Злочинці влаштовували фіктивні перевірки фірм та безпідставно штрафували їх. Проте за умови сплати відсотка від стягнення пропонували скасувати штраф. У разі відмови залякували фізичною розправою. Підозрювані обклали даниною інші фірми, що працюють у сфері оцінки землі. Організатора та учасника угрупування затримали у центрі міста. У ході обшуків вилучили комп'ютери, незареєстровану зброю та інші речові докази. Затриманим вже повідомили про підозру. Встановлюються усі причетні до угрупування. У Бердянську правоохоронці викрили чоловіка, який виробляв та збував наркотики. Під час обшуку у його оселі виявили близько кілограма канабіса, а також скляні банки та паперові згортки із забороненими речовинами. Усе знайдене відправили на експертизу. Співробітники рибоохоронного патруля знищили заборонені знаряддя лову. Це 500 сіток, 143 ракуловки та майже сотню павуків і косинок. Все обладнання свого часу вилучили у рибалок, котрі незаконно займалися риболовлею. Кадрові зміни в облраді та відкриття руху новими мостовими переходами – про це та інше говорили у першій частині випуску. Йдемо далі. Вирішення комунальних проблем. Як у Запоріжжі дбають про стан житлового фонду міста. Кадрові питання, вручення нагрудних знаків та звіт про виконану роботу. Подробиці сесії молодіжної ради – далі. Роботи на даху. У Комунарському районі на вулиці Автозаводській працівники керуючої компанії перекривають стару покрівлю. Коли на об'єкті завершиться ремонт, дізнавалась Ілона Скидан. Обстеживши ділянку, покрівельники застилають дах рубероїдом. Зазначають, він стійкий до вологи, тому не так псуватиметься. Приходимо, осматриваємо кришу на наличие явних дефектів. Якщо дефектів такових немає, просто старе покриття, якому дуже багато років вже. Да, убираємо дефектні місця, тобто там якісь пузирі воздушні, де водичка затікає. Ми це все убираємо, почищаємо, підмітаємо, криша чиста. Ложим рубероїд, клеїмо, все по технологіям, розкатуємо шви, підмазуємо мастикою в итоге. Виходить
така от робота. Будинку, що на Автозаводській 60, близько 30 років. Тому за цей час покрівля прийшла у неналежний стан. У керуючій компанії «Місто для людей» зазначають, взявши багатоповерхівку в управління, вирішили ремонтувати покрівлю силами компанії. Роботи розділили на кілька етапів. Взагалі, коли будинок перейшов до нас в управління в 2017 році, покрівля була вся в дуже незадовільному стані. І вона, в принципі, вся потребувала відновлення, але в рамках поточних ремонтів нам вдалося поетапно замінити більше 500 квадратних метрів покрівлі, і сьогодні ще 100 квадратних метрів буде відновлено. Будинок вже майже 10 місяців на індивідуальному договорі. Це дозволяє мешканцям визначити самостійно, на які ремонтні роботи звернути увагу передусім. У керуючій компанії зазначають, оскільки мешканці сумлінно сплачують за послуги, є змога своєчасно виконувати поточні ремонти. Це надає можливість швидше накопичувати кошти на поточні ремонтні роботи. Власне, більшість з площі відремонтована саме в цей період. Також тут проводились роботи за заявками мешканцями по герметизації міжпанельних швів, це близько 100 метрів погонних цього року, за заявками виконуються роботи. Тобто є накопичення коштів, є можливості виконувати. Тож на наступному етапі ремонту покрівля на Автозаводській 60 буде відновлена вже повністю, зазначають у керуючій компанії. Ілона Скидан, Антон Бондаренко, телеканал Z. Чим житиме запорізька молодь у наступному році, вирішували у міській молодіжній раді. Там відбулася 42-га сесія третього скликання. Під час засідання переобрали голову ради, заступника та секретаріат. Хто тепер опікуватиметься молодіжними питаннями та які плани у нового обранця, розповість Яна Потоцька. Головою міської молодіжної ради 2020-2021 року, четвертого скликання, обрана представника молоді міста Шашкова. Саме кандидатуру Анатолія Шашкова підтримала більшість депутатів молодіжної ради. Свого часу він був лідером студентського управління ЗНУ та організовував велику кількість міських івент-заходів, а також був депутатом молодіжної ради. Сам новообраний голова радіє підтримці колег та ділиться планами на майбутнє. Насправді планів дуже багато. Зупинюсь на основних. Ми бажаємо, щоб молодь в Запоріжжі не бажала виїжджати звідси нікуди. І для цього ми будемо організовувати для них максимальну підтримку, максимальне дозвілля. Уже декілька років підряд ми займаємося івентами, ми займаємося підтримкою обдарованої молоді, ми займаємося підтримкою бізнес-молоді, ми, як би це сказати, навчаємо їх робити бізнес. І в цьому напрямку я планую розвивати діяльність молодіжної ради. Після обрання голови перейшли до виборів нового заступника керівника та секретаря молодіжної ради. А вже колишній очільник підвів підсумки своєї діяльності на посаді. За словами Сергія Ільченка, за останні 4 роки молодіжні проекти вийшли на новий рівень, а сама молодь отримала значну підтримку від міста. До 2016 року видавалися там 1-2 квартири для молодих сімей у місті. Зараз ця цифра більш 17, і вона буде тільки збільшуватись. І якщо так взагалі сказати, то за 4 роки від міської влади, від міського бюджету було виділено майже 59 мільйонів гривень. Такого ніколи не було, і це теж досягнення міської молодіжної ради. Запорізька міська молодіжна рада за ці 5 років стала такою платформою, яка іменно будує кадровий потенціал саме потім для місцевих органів самоврядування, державної служби. І там, коли ми про це говорили 7 років тому назад, це було таким, як і мрією. На сьогодні це вже є реальністю. Також хочу подячити всім вам, подякувати за роботу за цей рік дуже плідно, не дивлячись на ковід. Молодіжна політика в місті Запоріжжя розвивається. Також за останні 4 роки міська молодіжна рада реалізувала понад 450 заходів, спрямованих на всебічний розвиток молоді та дозвілля запоріжців. Активних учасників та організаторів відзначили грамотами. Яна Потоцька, Юрій Поворознюк, телеканал Z.
Різдвяний настрій на полотнах. Напередодні новорічних свят запорізькі митці презентували спільну тематичну виставку. В експозиції понад сотня робіт, переважно на більшості картин зображена зима та усе, що пов'язано з цією порою року. На відкритті побувала і наша Ілона Скидан. Що побачила, дивіться далі. Зимовий ліс, перший сніг та рік бика. У виставковій залі свої роботи презентували понад 40 запорізьких митців. Серед них і Лариса Єрмак-Долгова. Жінка зазначає, у зимову пору вирішила зобразити натюрморт з гранатами. Кожен раз на натюрморті щось іщу, щось необичне і нові задачі ставлю, щоб відкрити як можна більше тему. Ну, актуально – це зима, авітаміноз. Людям потрібні вітаміни, от і я дуже люблю писати гранати, а якраз це сезон гранат, коли осінню пройшли збори, і зимою, і всі це наповнюються вітамінами. Презентував свої картини Владислав Баранник. Художник зазначає, в експозиції три його роботи. На полотнах українські краєвиди, дві з них на зимову тематику. На этой выставке, хоть она и рождественская, я представил три работы. Три работы, так получилось, что две из них со снегом. Они все три отражают три, ну как, наши разные части Украины. Начиная от Сиднев, это западная часть. В центре наше Запорожье, вид Байды, такой солнечный, летний. И Криворівня, это Карпаты. У національній спільці художників кажуть, вже мають гарну традицію перед новорічними святами презентувати такі тематичні виставки. Так не лише звітують про свої мистецькі досягнення, а ще намагаються створити новорічну атмосферу. Ми намагаємося напередодні Нового року, Різдва, завжди зробити такий творчий звіт. Цього року це було, мабуть, складніше, ніж завжди, зрозуміло, з яких причин, але тим не менше художники дуже активно відгукнулися на цю пропозицію, оскільки ця тема надзвичайна. Всі люди, незалежно якого віку, вони залишаються трошки дітьми. На цій виставці досить багато робіт, які присвячені зимі, новорічним святам. Зима – дуже цікава пора року для творів, оскільки ці сама якби, природа сприяє тому, щоб ну, якийсь надзвичайний був стан, коли є сніг, коли є графічність особливо. У спільці кажуть, зазвичай різдвяна виставка триває протягом місяця. Але цього року через карантин експозиція діятиме лише до початку локдауну, тобто до 8 січня. Ілона Скидан, Юрій Поворознюк, телеканал Z. На цьому у мене все. Ще більше новин дивіться на нашому офіційному сайті, сторінках Facebook та Telegram. Я ж на цьому з вами прощаюсь. До зустрічі на телеканалі Z.